Встречайте, танец VIP Тернопель. Ні для кого не секрет, що студенти Київського національного університету культури танцюють в підтанцьовках Михайла Поплавського тільки заради того, щоб здати успішно залік або іспит. Так от, уявіть собі, що вся підтанцьовка за день до концерту Михайла Поплавського отримала дипломи. Зустрічайте Михайло Поплавський! Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче дольці закрили орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги. Піди від джерел, піди від джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, іди від джерел до джерел, до джерел. І пішов я на тхнений та джерельною тою водою, не плутав, не блукав, крізь тумани пішов навпростець. І зустрів своє щастя, і знайшов свою пісню і долю. Ідучи від сердець, ідучи від сердець, прийди на простець, іди на простець, іди на простець від сердець, до сердець. Я не поняв, це що таке було? Це був ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Михайлович Поплавський! То тобі за тройку з курсу пародій. VIP Тернопіль вашої області.